перший розір, публіцистичні нариси під загальною назвою «Приймаємо бій», є розділи «Поезія», «Поезія членів Національної спілки письменників України», «Наші гості», це автори із Ізраїлю, Білорусі, Тернопільщини, Херсонщини, «Нові імена». Є розділ «Молода муза», в якій розміщені твори школярів, учасників літературної студії при Хмельницькому обласному літературному музеї. Є розділ «У пам'яті назавжди», у який увійшли твори авторів, які відійшли у вічність. Ще один розділ «Слово про слово» – це літературно-критичні матеріали.